Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.нет. Не забудьте підписатися на нашу кращу аналітику українського ютубу і поїхали! Отже, сьогодні буде оптимістичний випуск, адже сьогодні 30-річчя Збройних сил України. Хочеться не просто підняти ваш настрій, а, знаєте, загасити паніку у чималої кількості людей, які раптом згадали, що у нас виявляється війна з Росією, і що Росія нікуди не ділася, а Кремль буде облизуватися на Україну стільки, скільки в нього буде на це сили. Отже, ви всі, напевно, бачили одну страшніше за іншу карти в західних ЗМІ про те, як російські війська вже завтра там розірвуть Україну на шматки і дійдуть буквально за 2 години до Львова. Страшно? Ну, щоправда, були вже діячі, які обіцяли за пару годин дійти, знаєте, до Львова. Правда, закінчили вони не дуже добре. Ці кадри ще не бачив ніхто, крім експерта. Камери наблюдення кафе «Сепаратист» безпристрасно фіксують останні секунди життя голови Донецької Народної Республіки. От під'їжджає його кортеж. Охрана осматривает периметр. Первым в заведение входит один из телохранителей, чтобы проверить зал. Только после этого в тамбур идет Александр Захарченко и следом еще один охранник. Тут же раздается взрыв. І навіть той факт, що зараз влада Зеленського відчайдушно очорнює та бореться з тими, хто, власне, і здійснював отакі от ліквідації, як того ж таки Захарченка, так не відміняє того знання, яке сформувалося за ці роки в головах окупантів. Дуже простого знання, яке звучить так. Нападете на Україну, ляжете в землю. Що ж, а зараз хочеться назвати 5 причин, чому Ерефія обламає зуби об Україну. Отже, спочатку хочу ще раз привітати Збройні сили України з їх 30-річчям. Адже, знаєте, ЗСУ – це найкраще, що зробили українці за ці 30 років. Дійсно, народною наша армія стала з 2014-го, і це, напевно, наш найбільший такий головний здобуток. Адже ви розумієте, що перемагають в усіх війнах завжди не просто армії, а народи, які воюють через ці армії. Саме так це сталося в Україні. Ми маємо не забувати, що країна існує рівно до того моменту, допоки існують ті, хто готові її захищати. Армія – це той, знаєте, становий хребет суспільства, без якого вся суспільна конструкція просто рухне. Армія має бути як спільна дитина для кожного українця. Кожен має її любити, кожен вносити свій внесок, підтримувати і віддавати свій борг. Армія – це як найвища форма вираження нації. Це таке, знаєте, вічне, стале, на якому ґрунтується все наше існування. Армія – це наш головний, власне, беззаперечний і просто останній аргумент в будь-якому протистоянні. І армія – це просто дуже естетично, гарно і привабливо. І тому сьогодні хочеться подякувати кожному і кожній, хто там вже був, хто там зараз є і хто там ще буде в майбутньому. Вітаю з 30-річчям Збройні сили України і кожного українця. Слава Збройним силам України! Вірю в них, які дійсно можуть кожну секунду зробити ворогу ось так. А тепер давайте до конкретики. Отже, Збройні сили України на даний момент складають 261 тисячу осіб. З них 215 тисяч – це саме військовослужбовці, тобто солдати з автоматом в руці. За словами міністра оборони Нарєзнікова, зараз на кордонах з Україною перебуває 94 тисячі російських солдатів. Навіть якщо Рашка там напружиться і продовжить нас лякати і тиснути на американців, і збільшить їх кількість там до 175 тисяч, все одно трошечки якось менше, ніж українських солдатів, правда? І це ж не означає, що всі ці 175 тисяч будуть в одному місті сконцентровані. Ні, вони будуть розпорошені вздовж всіх кордонів України. І повторюся, за словами росіян, це той самий максимум, який вони можуть виставити, не оголивши інші напрямки. Тобто, простіше кажучи, стара російська максима, яка звучить так, баба і що наражає, вже більше не працює. Товариші депутати, от стою я перед вами, простая русская баба. Хтось скаже, що ти верзеш?
Мовляв, в сучасній війні кількість солдатів вже не важлива, адже от як вдарять росіяни літаками та ракетами по мостах та критичній інфраструктурі, от як відріжуть наші найкращі частини на Донбасі, ну і все, мовляв, гаплик Україні. Ну що ж, хай про безпосередньо військові речі говорять самі військові. А я скажу, як цивільний, який багато цікавиться цією темою і займається нею. Знаєте, українська армія дійсно відстає за деякими показниками від російської. Однак має найголовніше – відчуття справедливості та готовність захищати власну землю. А як показує історія останніх 30-40 років і використання російської армії, вона є вкрай неефективною тоді, коли нападає на інші країни. І це можна і Афганістан згадати, і Чечню, яку вони упокорювали майже 15 років. От. А можете Грузію мені навіть не нагадувати, де Росія тіпа перемогла, але навіть за кілька днів конфлікту крихітна грузинська армія встигла нанести росіянам величезні втрати. Наприклад, збила кілька російських стратегічних бомбардувальників з тих самих буків, яких в Україні є набагато більше, м'яко кажучи, ніж у Грузії. Плюс, давайте не забувати, що втрати росіян при будь-яких розкладах в перші ж секунди, хвилини і години перебування на території України будуть дуже великими, значними. А російське суспільство, насправді, як показують опитування, воювати не хоче, абсолютно. Воно хоче ненавидіти, але при цьому мати можливість їздити в Туреччину на курортик. І якщо ви думаєте, що російське керівництво цього не розуміє, то прекрасно розуміє. Тому, звичайно, лякати вони будуть, це і є головне завдання. Але від лякалок до відкритих бойових дій є доволі серйозний такий, знаєте, відтинок часу. От. Ну і давайте не забувати, що в принципі росіяни нас лякають постійно. Це ж було вже. Тепер причина друга, друзі. Ніхто не починає війни з криків і розривання, мовляв, рубахи на грудях. Тримайте мене троє, зараз порву нахрен эту срану Україну! А саме цим, до речі, Росія і займається весь 2021 рік. От, через свої інформаційні мережі вони розкидають карти, вони там лякають, кажуть, ребята, відмовтесь від тієї України, тому що ми зараз як порвемо, а ви там в своїй Україні маєте знати, що ви сидіть і не пікніте, тому що як прийдемо, як розмажемо. Все це робиться в сподіванні, що всі, повторюся, злякаються і підуть на їх умови. І тут ми підходимо, друзі, до третьої причини – підтримка Заходу. Хтось скаже, так яка підтримка Заходу? Он, подивіться, американці Північний потік дали, німці взагалі з ними хочуть дружити, он все тири-пири. Друзі, і от, будь ласка, подивіться свіжі заяви Байдена. Russia from invading Ukraine. The AP is reporting that they're expected to potentially invade in 2022. We've been aware of Russia's actions for a long time. And my expectation is you're going to have a long discussion with peace. Thank you. Do you accept Putin's red line on Ukraine? Do you accept Putin's red line on Ukraine? I don't accept anybody's red line. А тепер згадайте, як на минулому тижні Блінкен, який навіть зустрічався з грузною лошаддю Лавровим, не просто посварився з ним, а жорстко його попередив. Тільки спробуйте рипнутися, американці нарешті таки застосують у ті самі жорсткі, калічачі економічні санкції, які, до речі, так і не були використані ще в 2014 році. Мова йде передовсім на ембарго на нафту, на повну зупинку Північного потоку, на обвал суверенного боргу Росії і дуже багато речей, які досить швидко обвалять економіку Росії в тартарари. Хтось скаже, та пофіг, вони ж імперці. Ні, друзі, вони не імперці. Давайте не забувати, що у них немає нічого спільного з радянськими генсеками в тих самих пижикових чи бобрових шапках. Чому? Тому що радянські генсеки все ж таки відпочивали в Сачах, і їх діти жили в Москві. А от якщо ми говоримо про нинішнє російське керівництво, то це такі, знаєте, бандити, які крадуть гроші у власній країні, а ховають їх на Заході. І від Заходу хочуть, знаєте, тільки одного, щоб, мовляв, Захід давав ці гроші ховати і при цьому не задавав жодних зайвих питань. І ставився до них як до рівних. Але при цьому не казав, ребята, а що ж ви робите? То не ваша справа, то, що ми у нас робимо. А так, то ми рівні. І тому саме цим ребяткам, знаєте, гроші є найбільшою проблемою і найбільшим страхом. Блінкен знає, куди бити. Як ви думаєте, чи вартує Україна того, щоб російські верхівці закрили доступ до найголовнішого смислу їх життя? Тобто яхт, палаців, лазурного берега, навчання для їх дітей в якомусь там Оксфорді? Ну, мені здається, питання риторичне. Але тільки уявіть собі, який вий на болотах підніметься, якщо б так сталося. Хтось скаже, так уже ж 8 років санкції типу є і що, не допомогло, Росія ж свою агресію не припиняє.
Мовляв, он, бачите, Німеччина все одно російський газ хоче, а європейці не сильно хочуть виконувати, в принципі, американські санкції. Та й американці вже вон з Китаєм в першу чергу зайняті, а Росія їм до одного місця. Все це було так до недавнього часу. До того моменту, поки за своїм звичайним звичаєм, де тупа держава гопник не розпочала газовий шантаж. Ну ви ж розумієте, росіяни вони мислять як гопник. От як гопник мислить. Коли він бачить когось, о, слабінку дав, іди сюди, сладкий походу. В нього немає там думок про те, що можна подумати, можна навпаки підійти до цього чувака, сказати, давай я тебе проведу, а ти мені за це заплатиш, щоб інші гопники на тебе напали. Ні, Росія так не думає. Це тупий гапар-бик. І, власне, вони вирішили використати цю енергетичну кризу, яка зараз є в світі, не для того, щоб показати навпаки, який вони гарний і прямо такий, знаєте, надійний союзник, який готовий навпаки Росії, о, Європі, пробачте, в такий, знаєте, важкий момент протягнути руку дружби. Ні, вони вирішили одразу перейти до тупого шантажу і вимагательства, як вони завжди, власне, і роблять. І це мало свої наслідки. Європейці чітко почули цей сигнал. Адже та історія от з газом тепер вдарила по гаманцю кожного. Це вже не про якусь там Україну, яка нікому нафіг не цікава. Ні-ні-ні. Це про рекордні ціни на, наприклад, опалення, які зараз стоять в Європі. Це про те, що всі європейські уряди раптом кажуть, ну да, то податочки прийдеться піднімати, тому що газик-то російський ой-ой-ой коштує. А ще й Росія там напасть на когось обіцяє. І тут раптом європейські бюргери подумали, а може Україна це все-таки важливо? І взагалі навіть не те, що Україна, але Росія що-то борзіє. Надо її ставити на місце. Я вже мовчу про те, як на всю цю історію реагують наші союзники в Європі, типу поляків. Навіть німці і ті чітко відчули, що гопник, якого вони просто думали використовувати для своєї вигоди, раптом почав виходити з-під контролю. І тепер справа їх вигоди, власне, змусити цього гопника жити по правилах. Просто згадайте, коли в німецькій коаліційній угоді про створення нового уряду, який от уже опублікований, йшла мова про європейську не просто от перспективу України, а конкретно про членство України в ЄС. Тепер іде. А ви згадайте, коли ж Франція робила жорсткі заяви на підтримку України і проти Росії? Я такого майже не пам'ятаю. Тепер робить. Тому Рашка зробила все, щоб європейці, американці зрозуміли і нарешті донесли до Кремля просто думку. Рипнетеся, і ми вас економічно розчавимо. Біги, сука, біги! І нарешті п'ята причина, друзі, і найголовніше. Українці, згідно всіх опитувань за ці 8 років, нарешті сформували таке, знаєте, ядро української політичної нації, яка... А знаєте, це ядро, ну, три чверті, власне, всього населення, воно вже дуже чітко і одностайно відповідає на головні такі екзистенційні питання українського буття. Хто такі українці, чому ми українці, чому, що ми хочемо говорити українською, як ми ставимося державою-агресора, чи готові ми чинити опір цьому агресору. Власне, ці три чверті, повторюся, будуть чинити опір всіма можливими засобами, якщо Росія дійсно вирішить піти на цей глобальний напад. Тим самим, не даючи можливість Рашці хоч якось виправдати внутрішніми причинами свою агресію. І на доказ цього, хочеться розповісти вам про чудовий флешмоб, який зараз шириться соцмережами під назвою «Українці чинитимуть опір». Де дуже різні люди, там, від політиків до науковців, від медиків до вчителів, та хто завгодно, викладають свої фото зі зброєю і написом «Українці чинитимуть опір». Здавалось би, ну а як фоточки можуть допомогти війні? Дуже навіть можуть. Адже в сучасному світі саме громадська думка є найважливішою зброєю. І громадська думка українців одностайна. Ні кроку поступок агресору. Хай лякає як завгодно, ми готові відповісти. Ми будемо захищатися і чинити опір. І це найважливіша причина, чому Рашка обламає зуби об нас. Адже Кремль не може собі дозволити без всякої причини напасти на нас. Ні, з самого початку, згадайте, Путін і Ко завжди виправдовували будь-які свої дії щодо України тим, що, мовляв, в нас же громадянська війна, треба когось захистити всередині країни, а русських там нєт, і взагалі, от є, звісно, червоні лінії, але, ну, це взагалі, ми Україну не чіпаємо, просто ж там наші люди. І в даному випадку нічого не змінилося. Рашка буде виправдовувати свій можливий напад тільки тим, що, мовляв, треба когось захистити всередині країни, бо у них же там от жопа, щось там не так і так далі. Ця брехня говоритиметься для західних країн, щоб там деякі корисні ідіоти подумали, що не все так однозначно. Боже, яке кончене! Однак саме такі флешмоби дають побачити всьому світу, що насправді ситуація проста як двері. Україна зазнає агресії від Рашки, яка не має жодної підтримки всередині країни, а українці готові і будуть захищатися. І якщо у вас, тобто там європейців, американців, є хоч краплина здорового глузду та совісті, ви підтримуєте українців. Знову ж таки, навіть не через якісь там високі слова, а просто тому, що ви маєте розуміти, якщо українців захоплять, то наступними будете ви. Адже держава-гопник сама по собі ніколи не зупиниться. Вона зупиниться тільки від того, що їх хтось дасть по носі. Тому закликаю вас, друзі, наші
підписники, глядачі, які дивляться це відео, будь ласка, візьміть участь у цьому флешмобі. Як, до речі, вже зробили ми з Мариною Данилюк-Єрмолаєвою. Повторюю, доля українців тільки в руках самих українців. Тільки ми самі будемо вирішувати, що буде з нашою країною і з нами. І саме тому об нас обламає зуби будь-який агресор. Не кажучи вже про такого агресора, як Росія. Слава Україні! Мене звати Богдан Буткевич, і це був проект «Без цензури» на порталі Цензурнет. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підпишіться на нас обов'язково. І не забувайте, що у нас нова ціль – 200 тисяч підписників, інфлюенсерів, тобто вас. І нам ніяк її не досягти, знову ж таки, без вас. Будьте з нами і приєднуйтесь до нас.